Ukraine as it was on the 24th of February 2022. After the onset of a full-scale invasion, over 2 million Ukrainian children were evacuated from the occupied territories. All these children have faced the most challenging period in their lives. At the very moment the first explosion sounds, the windows will rattle and you'll hear an air raid alarm. You won't be able to explain to the child why this bright, charming world suddenly turned into the scariest nightmare from which one may not wake up. Когда Ярик родился, война началась, а ему было только 2 месяца. Мы ж, естественно, с первых дней 24 февраля сразу же началось, у нас уже были разрушения. Сидели мы в подвалах. 9 этажей сверху, а под низом земля трусится. Дом над головой тоже ходором ходит. Ну, тяжело было. Я думала, не буду выезжать, остаться. Но внуки настояли: бабушка, ты что, такой маленький, он же не может быть. Ты что, тебе его не жалко? Ну, пришлось выезжать. Вначале уезжали, разрывы были, сзади стрелялись, автобусы стреляли по нам. Ну, во Львове уже тут нас определили, сюда приехали. Хорошо, спасибо. Люди очень приветливые, помогали нам. Директору спасибо, заботился. Все приходили и старались спрашивать, чтобы у нас и еда была. И старались, чтобы что-то покушать у нас было, чтобы одеться, чтобы мы выехали без ничего. Одни документы в руках. Правда, когда ехали по дороге, спасибо, на остановках люди заносили и кушать, и одеться, попить. Ну, щодо війни, я чомусь ніколи не вірив, що може бути війна. Я так дивився новини, і по новинах нам розказували, що може бути війна. Думаю, не посміє ніхто розв'язати повномасштабну війну. Не вірю. І у Львові вже цілий стадіон, вокзал, всі там люди не мають прихистку, і треба буде приймати людей. Ну що, починаємо? Я тварина? Да. Я... пес. Так. Пес. Ну, 24-го ми прокинулися від вибухів. І потім почав у мене вайбер пікати. Діти питають, іти в школу чи не йти? Я не знаю, а чого, кажу, не йти? То йти, кажу, а чого не йти? А потім, як подивилася новини, та вже чоловіку кажу, що чуєш, кажу, війна почалася, він теж на роботу збирається, каже, яка війна? Та ти що? Я кажу, та чуєш вибухи? У нас є шкільний автобус, який теж займався такою роботою. Висилайте у Львів на стадіон за людьми. Ну і вечором приїхав школярик, привіз вже цих людей із сумками, із домашніми тваринами. Мене особливо зворушують люди, які забрали з-під обстрілів своїх домашніх тварин. Ну це просто чудесно. Тому що були люди, які кажуть, а як ми будемо співіснувати тут, як ми будемо із тваринами разом жити всі. Ну, тварини ж там, собаки гавкають і все там.
Я кажу, ми мусимо навчитися жити разом з тваринами, наші молодші брати. І я кажу, от я ставлю себе на їхнє місце. Я б ніколи свою тварину домашню не залишив просто так. Ну куди б я її дів? Викинув на вулицю. Я ще хотів вам сказати про дитинку, яка приїхала до нас, коли їй було всього 2 місяці. Я б, напевно, і подумати не міг, що та дитина вже навчиться в нашій школі ходити, і що то вже дитина, якій більше 1,5 року. І тато цієї дитини пішов на війну. Він служить в Харківській області. І мама теж, зараз її немає, вона поїхала там провідати свого чоловіка. Тут дитину бавлять, доглядають бабуся. Просыпается, первым делом кричит бабушка. Баба. Зовет бабушку. Бабушка с ним больше внимания уделяет. Ему интересно очень смотреть на животных. Когда тут коровка. Коровка му, лошадка, собачка, курочки. Она уже еще нигде не видала, тем более вживую. Сейчас она видит, ему интересно. Це дуже така зворушлива історія. Мені багато військових розказували подібні історії зараз. Кажуть, ми підготовували дітей, ми піклувалися про них, ми бачили там бідних людей, ми бачили сиріт, і там солдат повинен нести теж якусь миротворчу, хоч він і зі зброєю. Колись був такий фільм «Людина зі зброєю», він несе миротворчу місію. Він повинен бути добрим, таким, нести мир, нести надію на майбутнє. Так хотелось бы, чтобы был, во-первых, мир, чтобы он получил образование, чтобы и работа была у него, и семья. Я живая? Да. Я животное? Так. Да. Я курица? Нет. Ні. Нет, давай теперь следующий. Гусь? Теперь следующий. Ти живеш в холодних Собака? краях. Ти живеш в холодних краях. Пингвин? Так. Так, тепер Мирослав. Ай. Я Мілена. Мені 8 років. І я люблю танцювати. А хто не любить? Мене звати Віка, мені 8 років. Мама ніким працює, а тато пам'ятники кладе Кладовище? на кладбищі. Мені не дуже вау. Тому що я дивлюся, як ті всі плети носяться. Там всякі плети носять, все розкопують. Я люблю музики, дуже люблю англійські. Вони дуже файні. Дуже обожаю. Святкуйте екватор літа з Makeup.ua. Ось. А яку б ти хотіла суперсилу собі? Всі. Ні, воно можна. Огонь тоді. Як би ти її використовувала? Всіх підпалила орків. Так. Всі ми були переконані, знаєте, в той час, що місяць від сили і війна закінчиться. Але вже пройшло майже 1,5 року, а половина людей і так і живе в нашій школі, яка стала для них домівкою.
Це не хата, це школа. Для Мілени це хата, бо вона тут живе. А для мене це школа, бо я тут вчуся. Хто я? Знаходишся в одній із часті твоєго тіла. Носі. Ти. Так. Волосся. Ні, не волосся. Добре. А? Що? Та я вже мучилася гадати. Говори. Навіть коли в нас відірвало балкон в квартирі, я їм нічого не казала, мені тільки нещодавно дізналися. І я їм не казала, щоб вони не знали, щоб їх налякати, нічого, що там в місті відбувається теж. Я намагаюся нічого не розказувати. Ну, я не знаю, як правильно. Ну, хочу якось, щоб діти від того були осторонь. Ну, я хочу до папи, але не можу. Із-за війни. І друге, гулять опять по ночам. Так, давай, вставай, ходімо прогуляємо. Я не хочу. Ну, що робити? Нічого, йди ти без мене. Обережно, тобі впадеш в якусь. Ну, бывает, например, когда меня кто-то обидит, я просто в ярость. Просто хочу все разнести на пути. Я бью столы и стены, например. Ну, психика такая у меня. Злость. Ти боїшся смерті? Ні, смерть боїться мене. Бо я б її з'їла. А що буде, якщо в смерть кинути сокиру? Вона умре чи наоборот? Може, сокира помре? Це трохи смішно. А чого ви не смієтеся? Вдома вони самі не ходили, тут вони самі ходять, їм дуже подобається, в магазин ходять. Вони не ходили вдома в магазин жодного разу самі. В місто, знаєте, я не відпускала. Час проводжу я трохи на турніку сиджу, трохи вишу, трохи так вишу, трохи сяк вишу. Деколи можу просто ходити, деколи з песиком гуляти, деколи другого песика гладити, деколи першого песика гладити, деколи одного котика гладити, деколи другого, деколи курочку. Але курочки я не люблю гладити. Вони не мають шерсть, вони мають якісь пір'я. Ні, я не хочу в Нью-Йорк поїхати. Я хочу поїхати в Америку. А де знаходиться Нью-Йорк? Я не знаю. А Америка? Я не знаю. Війна то коли якась країна хоче забирати у країни свободу. Хоче її просто вбити і хоче забрати цю всю красу, всю гарноту, хоче забрати собі. % of Ukrainian children survived shelling, hunger, and separation from their families during the war. These children all dream of seeing kites in the sky, not rockets.
Мене звати Настя. 15 вересня буде 12 мені. Я з Харкова. Повезло просто. Мені дзвонить подруга в 5 ранку чи в 4, я не пам'ятаю. І ми вмикаємо новини, і там, типу, кажуть те, що почалася війна, і ми постійно слухали новини. Почали збирати сумки, бо Харків це ближче до Росії. Тиждень ми були у Чернігові. Ми думали, як що зробити краще, тільки не окупація. Все. Ми хотіли виїхати не за межі країни, в нашій країні залишитись, але виїхати. Бо ми розуміли, що це границя, це 70 кілометрів, там Білорусь, там Російська ця Федерація. Мені було дуже сумно, і якби то моє все життя було в моїй хаті, а зараз її тупо немає. Ми виїхали, і в нього попала ракета. І я дуже чекаю, поки її відбудують, і я туди повернуся. Зі мною живе бабуся і тато. А де мам? За кордоном. Я не хочу про то говорити. А зараз ми живемо в Скольму. І тут мені подобається дуже скала, річка, міст, і ліс. Мені тут все подобається. Ще я дуже люблю тварин, а тут змій дуже багато. І одного разу взагалі впіймала випадково, можна навіть сказати, гадюку отруйну, чорну, карпатську. Змія! Отут тільки що змія була. Змія, змія, змія. О, змія. О. Гадюка. Капець. Діти якось вони швидко подорослішали. Вони були малі, а за цей рік вони навіть за тиждень вони виросли. Вони навіть допомагали більше мені, як матері, бо більший розпач був у мене, ніж у них. Коли це перший тиждень, ми з'їхалися всі родичі в одну купу, і ми спускалися в один в підвал. Хоча потім говорять, що це не можна робити, цього треба. Ми спускалися у підвал, і він більше мене заспокоював. Якось і по голівці гладив, і мамочка, не плач, і все буде добре. Оу, ще ж. Давай, давай. Та почекайте мене, братва. Але ти теж можеш. Хотів би собі підбайк, то Я би сюди приїхав і валив. Рато Андрій не пішов на гриби, а пішов на шахмат. Зайшов? Так. Ємо! Перший. Це польський. Файний гриб? Так. Але це польський. Подивись. Не зламай його, це тварини які їдять. Не зламай його. В мене тут майже всі найкращі друзі. Вони тут всі добрі. Ми ходимо гуляти, беремо інколи з собою волейбольний м'яч. Я дуже люблю волейбол. Марта! О, що ти так довго? Та які справи? Давай виходь. Алло. Дарина, то ти де? До нас ще може підійде Дарина Бандерич. Ти сказала, що ти через 10-15 хвилин будеш. Ми вам сюрприз. Багато було запитань, як так, що у нас дуже багато і родичі є, і є друзі, які живуть в Російській Федерації. Чому так? Важко було пояснити. Старший він вже дорослий, зараз йому вже 15 років, він сам все розуміє.
А ось молодшому треба було пояснювати, що одному чоловіку захотілося керувати всесвітом. Це було якось так. Хотілося не казати всяких поганих речей, десь так стримано все. Ну, дитині ж не можна такого казати, як так. Хоча хотілося казати все. Тоді емоції просто зашквал був такий, що коли літаки літають, бомби кидають, тобто вже були всілякі слова і розказували, що ну, ось є такі, сказали, приказали і повинні. Чому? Пояснити, я сама до сих пор не розумію, чому так, чому це так все відбувається. У 21 столітті чому так все відбувається. Не вагітно? Дівчата! Боже, кому не няшка! Це ящерка? О, дай на руку, дай мені. Боже, кому на мило. Дай мені. Такий наймілий кого. Дай мені. Чекайте, дай. А вона не вкусить? Не можна на голову, треба. Подивіться, вона тут щось рухать. Подивіться. Бо це може вона дихає. Вона саме найкращий манікюр серед нас всіх. Все, випускайте її. В річку. В річку який? Аби плава. Юзефа. Да блін, Юзефа. Єй! Так я перший. Ты когда целовался с девушкой? Да? Ты спрашиваешь? Да? Целовался с кем? Ема, ти просто прям туди. Раз, два, не целовался с кем-то? Да. И кроме мамы? Целовался? Ема! Танечка! Це близькі? Тять! Ема, уже дождь начинается? Дай розчіску. Та чекай, дай я розчіску. Дай попить. Отак. Там нема більше, ну подивись на мене. Де м'яч? Марта, де м'яч? Марта, ми м'яч забули! Марта, біжи за м'ячом. Давай я з тобою побіжу. А я теж. Дай попити. Чекай, на, тримай портфель, ми біжимо по м'яч. А ну дай ручка, дай попити. Дай мені попити, пліз. Я в волейболі, в мене тільки трохи не виходить, це силова подача, тобто підкидуєш м'яч і по ньому б'єш. Якщо так, то тільки я підкидую і кулаком цією частиною тільки б'ю. Вони повинні бути якісь сплочені, вони повинні, дуже дітей зараз багато, вони не розуміють, що мали до цього. І війна, зараз все, вони, багато хто не розуміє. Я хочу, щоб до них все-таки от дійшло, і вони подивились, зняли ці розові окуляри, ну, вже в дорослому житті. І цей досвід, ця вся допомога, це все з ними трапилось, все урахували і зробили все, щоб такого більше ніколи не повторили, щоб ніякий дядька, ніякий там хтось ким захотів керувати, щоб оця молодь в майбутньому це не допустила. Щоб якось всі жили в такому доброму, яскравому майбутнє, щоб у них було в світі. Давай, еще сильно, дебильная!
Ай-яй-яй, ауч. Ти куди? Поболіться. Це камінечка. Дай мені. Боїшся в рай? Боїшся? Да. Я боюсь вишивати. Там ти що, там будуть лопатись ремнем. Хуже, ніж мамка. А я не боюся, що там нічого не було. Это ж ты не воскреснешь дальше. Ну, я читав, то можна воскрес. Рік проходить, все, ти нова людина. Тільки все загубаєш. И рождаешься дебилом полным, ботаником. У нас на районе собирались огурцы. Хочете? Реп. А на районі біда. Я буду на кухне. Ой, борщ. Капуста. Капуста. Значит, там я не грустно. Нам грустно. Ой. Коли міра. Та реально ми сидимо біля могили. Ти що? Болись? Пробач, могила. Але мені прийдеться сісти. А на районі подиду. Хочете фокус? Давай. Що хтось самотька дуже сильно йде в пекло. А якщо сняти, то в рай. Івана, ти хочеш? Ти теж в пекло, і ти в пекло. At least 503 children have died, and over 1,115 have been wounded. Я хочу стати професіональним футболістом чи піти на роботу будівництва архітектором. Я раніше хотів бути космонавтом, але зрозумів, що то небезпечно. Я ж навки загинула. Все одного. Мені теж не чесно, ми так не... Давай, повертайся. Все, пацани, не б'ємо. Ну ви що? Пішли, сядемо. Я не буду з ним миритися. Чому? Бо він почав. Чого не почав? Він почав, не домовились. Домовились. Ну то що, треба кричати, що? Так. Ну йди повіди. Ні. Чого? Бо я не буду з ним більше домовляти. Ой, мені вдарив прям по нозі. Ми домовились. Домова є домова. Макита, ну можна трошки легше грати? Ні. Макар, Футбол! якщо ти погоджуєшся грати, погоджуєшся на якісь правила. Я не погоджуюсь на такі правила, коли він мені б'є штангу і прямо мав. Коли міг
Мати мені кісточку, це м'язем гребаным. Ну, нахуй. Це що таке? Це що за слова такі, Анна? Макар, футбол – це така гра, коли можна отримати травму. Ви це все знаєте. Кожного разу одне і те саме. Кожного разу. Хтось когось сильніше вдарив, хтось когось менше вдарив. Так буває. Добре. Кожного разу. Я знаю. Вже час звикнути. То, що прилетіла перша ракета, то прямо в хату прилетіла. Тобто отак от наш будинок, і за нею стоїть тут так от хатка напроти нас. І за нею ще одна. І в ту хату, то що, остання, прилетіла ракета прямо в неї перша. Потім, коли я встав, там тато сказав брати зарядки, то я побачив у вікні 3 воєнних там бігли біля магазину. Один біг останній самий, це біг він З якоюсь там такою величезною пушкою. Я не пам'ятаю як. Але вони бігли в сторону поля, а там в стороні поля тільки це все почалось. Так що я думаю, що то наші бігли. До війни я працювала у фітнес-клубі, працювала тренером, працювала фітнес-директором. Хотілося б працювати зі спортсменами, тому що в минулому я фехтувальниця, майстер спорту з фехтування. А фехтування таке займало в мене в житті дуже важливу таку частину, дуже велику частину мого життя. І досі не відпускає. І можна сказати, що саме завдяки фехтуванню ми і тут знаходимося, з сім'єю приїхали, тому що це моя знайома фехтувальниця, моя подружка, вона саме нам допомогла тут сюди переїхати. Багато що в моєму житті завдяки фехтуванню. Мій чоловік в мене з'явився, це мої подружки-фехтувальниці нас познайомили. Можна сказати, що завдяки фехтуванню з'явилися мої діти, тому що ми познайомилися з чоловіком, одружилися. Переїхала я в Харків теж завдяки цьому. Мама нас вчить фехтуванню безкоштовно. Там, перші прийоми, я коли перейшов, то там ми всіх вчили перші прийоми, а я вже там другий, третій вчив. Перші мене вже мама навчила. Ми з нею отак от Іноді рукою. У нас є навіть в Харкові шпажки маленькі, і маски надуваємо, і з мамою іноді граємо трохи. 5 березня 22-го року там був авіаудар, і вже залу в тому, в якому проводились всі ці змагання міжнародні, вже його немає. І я приводила регулярно туди дітей на дорослі змагання, на дитячі. Хотіла, щоб вони зацікавилися цим видом спорту, але, на жаль, їх більше цікавить футбол, їх більше цікавить якісь такі ігри рухливі. Але, можливо, ще все попереду. Шуба то така то тварина жива. Шиншила. Ми її так назвали шуба. Але вона вмерла, коли ми поїхали. Вона трошки побула там у клітці, там їй Бо їй їсти. нічого їсти не було. Зібігати вона не могла, бо там на замку. Не бійся, Джулія, іди тут. Іди сюди. Це я є. Джулієта моя, да. Вона з нами ходить взимку, ходила, гуляла на гору, да? Гралася там з нами. Да, Джулія? А взимку їй було трошки погано, бо хтось її чимось напоїв. Ми її забрали, ми її забрали додому, до хати, відпоїли її, викупали. Да? Джульєта. Тепер це наша подружка. Мам, а скажи, що Джуля обіймашки з тебе зробила? Іди сюди, обнімашки, іди сюди. Може, вона не захоче. Іди сюди, Жуль. Іди там, іди сюди. Давай. Та сміливіше. Ні, не хочеш? Давай цьому. В січні 22-го року в мене помер батько. В Луганську ми поїхали з сестрою, поховали його і забрали маму, тому що мама, вона хворіє. Я поїхала 22 лютого, я з Харкова виїхала в Сєвєродонецьк, щоб допомогти сестрі, поводити маму там по лікарях, на обстеження треба було її зводити.
І 24 лютого подзвонив мені о 5 там з копійками чоловік і сказав, каже, почалась війна, бо там в Сєвєродонецьку було тихо на той час, було тихо. А в трубку я почула вибухи і всі машини, сигналізації машин, це просто таке було, навіть чути було жахливо. І я зірвалася одразу ж, звісно, я поїхала додому, і це, мабуть, найстрашніші для мене години життя, коли я була без дітей під час війни, і я не розуміла, чи взагалі я туди доїду. Я почула, вперше в житті почула ці вибухи, але вони були десь далеко, дуже далеко. І от цей час, коли я їхала, через Бахмут ми не могли проїхати, потім через Чугуїв, поїзд там якось якимись шляхами опускали. Тобто весь цей час я дуже була знервована, дуже схвильована. І я ж кажу, мабуть, це найбільший страх в моєму житті, коли я не знала, чи побачу взагалі своїх дітей. І мені було дуже важливо, щоб вони були поруч зі мною в цей час, щоб я контролювала ситуацію, щоб я знала, де вони, як вони. І коли вже побачились ми на вокзалі в Харкові, вже мені так стало трошки легше обійняти, зрозуміти, що ось вони живі, цілі, що я можу їх обійняти, захистити і так далі. Тато нам зробив ровери, і ми тепер катаємося на ровері. Або футбол. Це тато зробив ровери сам. Сам робив так. Один купив, а інший сам зробив. Ой, жара така, а так я укрився в холодну річку. Макар, іди до хати перевдягайся. Ні. Ага. Ні. Та давай, їдь туди. Та Макар, він же павника їхав. Я дрова помив. Піднімай ровер. Я поїхав ще туди. Вони максимально швидко зорієнтовувалися, вони вдягалися швидко, це зима, це холодно, але вони одразу все, вони знали, де їх речі лежать, вони знали, де що. Я дивувалася, тому що вони настільки зібрані. Це мене теж якось, вони не плакали, вони розуміли, що це війна. Мене якось спитали там студенти, з якими я працювала, вони кажуть, а ваші діти розуміють, що зараз війна йде? Я кажу, звісно, а як це по-іншому пояснити? І вони вже досить дорослі, щоб розуміти, що це таке. Все? Бережно теж зараз цей. Все? Так, як тут рідко летить? Нормально? Нормально. Вони відчували на собі це в підвалі, там в Харкові, коли
1 березня прилетіло в обладміністрацію, в нас просто похитнувся дім. 2 березня прилетіло в сусідній будинок, і ми були на той час, дякувати Богу, ми були в підвалі. І ми думали, що це настільки сильний був удар, що ми думали, що це прилетіло в цей будинок. І от діти навіть на той момент, звісно, вони перелякалися. Ну, їх очі, цей погляд я ніколи не забуду, але вони, так само, я ж кажу, вони не плакали, вони просто зібрані, вони просто питали, що робити, куди біжать, що робити. Я кажу, сидіть, вони сіли і сиділи. Тобто оця їх, можливо, довіра нам, да, впевненість в тому, що вона якось і мені передавалася. І ну, це така взаємопідтримка. І ми вирішили їхати до Латвії, тому що ну, це така була перша країна, про яку я подумала, тому що в мене там подружка живе, так само фехтувальниця. От то, що Росія напала на нас, то в нас, то, що це саме. Вони самі почали на нас. Ти так кажеш, нібито ти сам знаєш все. Ні. Ну, так що ти так розказуєш і далі? Але тато мені, я до тата дивився в телефон, там казали, то, що... І, до речі, перед днем війни... Казав Путін, що це саме. Він почав війну, і типу, все спихує на нас. Типу, ні, то вони перші почали, все таке. І, до речі, типу драка така. Вони дуже сумували за домом, вони дуже часто мене питали, коли ми вже поїдемо додому. Вони, якщо бачили якесь, там, ну, наприклад, в магазині українські продукти, там морозиво було, рудь чи якісь, я не знаю, упаковка жовто-блакитна і написано «We love from Ukraine». І вони дуже любили це морозиво. Там вони, о, мама, дивись, це ж українське. Там ще якісь цукерки побачили в магазині. Теж, мама, дивись, це наші українські цукерки. Я кажу, так. Ну так, знаєте, дуже, ну, ми були в Ризі, дуже багато української символіки. Для нас це було важливо, тому що не так сильно себе почуваєш, як, ну, як кажуть, в гостях. Да? Не так болісно це все переживати, що ти не вдома знаходишся. Хочеться у Харкові жити. Хочеться в Харків повернутися в хаті. В хаті. Сумуєш? Не тут. Сумуєш? Так. Я коли в листопаді їздила туди в Харків за вашими речами, то знаєте, що я на ліжко на ваше залізла, на нижню. Ага, то карта вспав. Да. І так мені там було, не хотілося вилазити звідти. Да. Угу. Чому? Але все буде добре, так? Да? Угу. А я перше, що зроблю, я візьму свої гроші і віддам на зборку всіх домів. Я там десь, не пам'ятаю. Ну, 1000 точно є там у Харкові. Мені мама повинна з Одеси. Ми коли в Одесу їздили. Мені з Харкова. 2000. Тобі 2, а мені 6. Ми давали гроші на Одесу, ми типу каталися в Одесу, завжди на рахунок мами, тата. А от тепер ми заплатили за Одесу. І мама мені типу 6 тисяч повинна, Макару 2. Ну, батьки. І ви хочете це все віддати на будівництво вашого міста? Так? Ну, так. Або хоча б будинку. Хоча я збирав на електросамокат, я так подумав, там ніде буде кататись, я спершу накоплю, щоб віддати на зборку домів, всього такого. А потім вже буду купити на електросамокат. А змії є? Ні. Ну я зміючок не боюсь. Та й я кажанів теж не боюсь. А ти боїшся? Я весь час дуже часто казала, що от і хлопці казали, що ми хочемо додому. І я казала, я хочу додому. І коли знайомі питали, я кажу, ми хочемо додому, ми будемо їхати додому. І
мене питали, додому в Харків? Ну, тобто там небезпечно. Я кажу, додому – це в Україну. Мені, ну, можна сказати, все одно, де я буду жити, аби в Україні. Тобто для мене на той час дім – це, де і зараз дім – це Україна. Пішли. Вау, дивись, як круто, да? Блін. Цікаво, де далеко це видно нам? Оця гора і те, що видно ту гору. Добре, що ми тут, да? Тобі подобається тут? Ні? Чого? Мам! Мам! О! Ух ти! Нічого собі! Давай трохи пофехтуємо. Ти що? Бо я не вмію на тій. Ага. То це рапіра. Давай. Ну, в стійку ставай. Як Я в стоїть стійку? Ну, трошки ширше. Згадуй, давай. Лікоть сховав за гарду. Давай. Я тебе. Да? Ну, а захист? Захищайся і відповідай. І коли ми переїхали сюди, ми повернулись, була така, ми їхали вночі з хлопцями на автобусі. І ну, вони спали довго, ну так, відносно довго ми простояли на кордоні. І коли ми вже зрозуміли, що заїхали у Львів, Макар якраз молодший, якраз він прокинувся. Він трошки перелякався, ну, не зрозумів, де він знаходиться, тому що дорога була довга, важка. І він так трошки збуджено так прокинувся. І я його почала заспокоювати, кажу, Макарчик, все добре, все добре. Кажу, ми в автобусі, ми вже в Україні. І він... Ми якраз стояли на світлофорі, і напис українською «Дитячі іграшки». І він читає цей напис і розплакався, що він... Вибачте. Каже, та, мам, правда, ми вдома. І розплакався. В той момент я зрозуміла, що це максимально вірне рішення – повернутися. Ну да, тільки не отак, а отак. Давай. Ну, то ти тікай. Та прям тікай. Давай. Молодець. Давай ще раз. Ну і тут вже це читати українською якісь, я не знаю, дорожні знаки, вказівки, рекламу, телебачення українською. Це, ну, це таке. Це так було спочатку дивно, тому що ми звикли. А потім, я не можу це передати. Це вдома, одним словом, це вдома. Ніде так немає. Звісно, що у кожного там свої, да, якісь відчуття, але, ну, як на мене, то краще вдома не буває. Тут круто тим, що є те, що в нас, на жаль, на зараз відняли, і ми хоч якимось чином можемо собі це частково повернути. Це безцінно. Давай, давай. Піу. Все, давай, йдемо далі, давай? Так. Ох, давай, сонечко, збирай свої луки. Чого? Ти тут хочеш лишитися? Я хочу на фехтування, мама. Так? Так. Прокинувся? Ага. Ukraine is an example to the world in the fight for independence and dignity. And when this country goes through the most challenging phase of its history, it's the children who fill this world with humanity, love, and faith in the future. They carry the future that grows from the ashes of the past. Over the past 6 months, as of late 2023, 8.2 million citizens have left the country, while 7.97 million have returned. More than 4 million Ukrainians have lost their houses due to the war, but they haven't lost their home.